15 червня. Малюк Даниїл. У Мілани та Артура радісна новина. Нещодавно у їхній сім'ї з'явився молодший братик Даниїл. Мілана взяла його на руки і усміхнулася. У малюка Даниїла красиві очі, носик і ротик. Він дуже маленький, але має все, що й у Мілани. На ручках 10 пальчиків і на ніжках також 10 пальчиків. А які чудові у нього вії! Ось тільки зубів ще у малюка немає. Але ж це не страшно. Незабаром у Даниїла з'являться і зуби. Бог створив чудово всіх людей. І кожна людина особлива. Подивися в дзеркало і скажи, що особливого є в тебе. Мій біблійний вірш. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в тробі матері моєї. Псалом 138:13. Моя молитва. Бог мій, ти сила моя, бути з тобою бажаю я.